гарантувати безпечний освітній процес у навчальних закладах, обов'язково мають бути укриття. Такі реалії військового часу. Наскільки готові до початку навчального року один із навчальних закладів «Сміли» оглядали представники влади на чолі із начальником Черкаської ОВА Ігорем Табурцем. Оглянули класи, поспілкувалися із педагогами. З нетерпінням чекає на своїх першачків Ніна Андріївна. Як ваше відношення до того, що ми в стандартному режимі? Ви за ним скучили чи? Якщо чесно, то так. Скучила я, скучила мої внуки, скучили ми всі, розумієте, і діти телефонують, і батьки також. Але ж ви розумієте, на сьогоднішній день безпека дітей – це на першому плані. Тому що життя і здоров'я них, і збереження здоров'я дітей, певно, це найважливіше. Тому будемо дивитися по безпековій ситуації в нашому районі, в нашій області. Але ми готові працювати, розумієте, хоч дистанційно, хоч офлайн, ну як… Як не було дистанційного навчання, вчителі проводили його в більшості з кабінетів. Це і наушність, це і дух класу, який можна передати хоча б через екран. Діти це за цим дуже звичайно. У нас є можливість, у нас є інтернет, він скрізь локальна мережа, тому до цифрові технології всі вже опанували. Тому проблем ми сподіваємося, що саме школа, вона показник з точки зору безпеки як для учнів, так і для освітян. І думаю, що ми на вашому прикладі в Смілі, мабуть, по максимуму зробимо все для того, щоб саме в стандартному режимі освіти дітки радувалися один одному, раділи вчителям. Саме для цього у школі, запевняють, докладали максимум зусиль. Адже до звичних вимог до закладів нині додалось облаштування місць для укриття учнів під час навчального процесу. Звичайно, ми готували не тільки укриття, ми готували і приміщення, і територію. Але майже всі фінансові зусилля, людські ресурси ми спрямували саме на укриття. Тому що це є вимога, це є потрібним для того, щоб батьки безпечно привели наших дітей до школи. Ми цього дуже хочемо. Ми декілька разів робили опитування, але буквально після прийняття укриття військовою адміністрацією ми запросимо всіх батьків до нас в укриття, щоб вони реально оцінили, чи дозволили вони своїй дитині там перебувати. Адже комфортні умови підвального приміщення, це підвальне приміщення, це не бомбосховище, ми робили з усією старанністю, яка у нас таки є. Укриття готове на 85%, ще продовжуються деякі закупівлі, продовжуються деякі косметичні роботи, але ви сьогодні побачите, що дійсно вкладено дуже багато сил і дітям буде там короткий час перебувати комфортно. Я сподіваюся, що це дійсно буде короткий час. Директорка зазначає, що з батьками учнів вже спілкувалися і вивчали їх побажання щодо форми навчання дітей. Адже зараз дуже різні ситуації в родинах. Хтось виїхав за кордон і хоче звідти продовжувати отримувати освіту у рідному закладі. Хтось навпаки переймається за рівень знань дитини у випускному класі і хоче лише очного навчання. В основному ми налаштовані на те, що буде офлайн навчання для початкових класів, для тих дітей, які найбільш потребують соціалізації. І рівень їх психологічного комфорту повинен бути високим. Тому саме на них ми і орієнтували підготовку нашого укриття. Наразі 733 учні в нас, із 100% на офлайн навчання в повному об'ємі готові лише 27. Це високий показник, ще 27 – це змішане навчання, навчання в декілька змін, тому що укриття розраховане не на всю потужність школи. Це всього 210 дітей, тому що за вимогами повинно бути не менше 1 квадратного метра для комфортного перебування дітей. А там саме така кількість квадратних метрів. Всі інші – це тільки онлайн-навчання. Ще, звичайно, є питання в тому, що деякі діти ще не повернулися за кордон. Вони вагаються, дехто вирішує перейти на сімейну форму навчання, вони мають таке право. Дехто вирішує продовжити навчання на екстернатній формі, також має таке право. Тому загальну картину ми побачимо лише тільки тоді, коли всі батьки вважають, що побачать укриття. Ми проведемо опитування в розрізі класів, тому що дуже різні відомості в розрізі класів. Наприклад, другі класи хочуть 60% офлайн, а 11-ті 80%, тому що їм складати тест або зовнішнє незалежне оцінення. Тому ми будемо враховувати ще і ці побажання. Ну і звичайно, ми чомусь завжди забуваємо за педагогів, тому що педагогів також треба опитувати. І лише рішенням педагогічної ради, а не моїм рішенням як керівника, ми обиратимемо форму навчання в нашому закладі.
Тобто вирішувати будуть педагоги і батьки, як працюватиме заклад. Місія представників влади зараз лише оцінити виконання всіх вимог при підготовці укриттів. Чи всім забезпечені, яка вентиляція, наявність декількох виходів. Покроково перевіряють, чи є система уповіщення у закладі, чітко визначені і позначені шляхи висування до укриття, матеріально-технічні засоби, інструменти. Дивляться на наявність запасів питної води, різного роду медикаментів. Це приміщення бувшого тиру. Я його називаю кодова назва кінозал. Тут сідає, в одну сторону дивиться 100 дітей, ну 110. Якщо в дві сторони, тому що лавочки ми самі вони. Оце ж ми їх накрили, а закуповувати, щоб було тепло. Тому що він не просто мікеній, просто щоб було тепло. І тут можна і показувати фіни, можна вимикати світло, ну хоч якось, щоб їх були. А що тут з опаленням? Значить, дивіться, опалення не передбачене, але коли ми тут повалися з людьми, то тут буквально хвилин 20 Так, вентиляція є, але все одно теплоутворення здійснюється. У цьому закладі укриття доволі велике. Освітяни ще й творчо підходять до справи, створюючи зручності для школярів. Тут є кінозали, класи для малюків і зони відпочинку та усамітнення. Ми зробили, щоб все було гігієнічно. Є матеріали, є спортивні деякі знаряддя, є місце. Тут в основному 20 людей. Ну, щоб розташовувалися, ми так порахували, щоб їм було комфортно, або з вчителем початкових класів, або з асистентом вчителя. Саме для малюків. Для першої ланки. Зараз екскурсія для посадовців. Але ж, запевняє директорка закладу, обов'язково сюди прийдуть і батьки учнів. Адже лише після їх оцінки буде визначено, чи готові вони сюди пустити своїх дітей. Мама четверокласника Ілі, що приїхала у Смілу як вимушено переміщені особи, ще вагається. Хвилювання є, безперечно. Ми ще думаємо, як це буде. В принципі, ну, що сказати, у нас така ситуація, що робити, але навчатися треба. Якщо яка буде форма, так ми і будемо навчатися. Вже, можливо, дізнавалися в школі, чи готове укриття, чи, можливо, знаєте, бачили? А, ми прийшли зараз якраз уточнювати ці всі моменти. Для вас важливо, що було укриття, що було? Звісно, звісно. Ну, ви в ньому були в цьому укритті, ви його бачили? А, ні, ми хочемо прийти, от ми зараз прийшли, все дізнаватися. Якщо ми будемо навчатися офлайн, то куди тоді йти дитині, як це все буде організовано, і, звісно, я про це все переймаюся. Активно готуються до навчального року і в закладі загальної середньої освіти обласного підпорядкування, що розташований у Смілі. Тут особливість в тому, що діти не лише навчаються, а й проживають. Закладу просто необхідна очна форма навчання, адже діти, окрім загальношкільної освіти, отримують ще й мистецьку. Тут діти у нас на гончарному вузі перші навички набувають. Тоді літійним способом, ручним способом скульптури і розписують. Тобто від А до Я. У хлопців є форми, вони виливають. Дуже дітям подобається, коли заливаєш у форму, воно ж не видно, що вийде, а потім відкриваєш, а там плечки вже. Викладачу треба дитині показувати, підправляти, тренувати вміння і навички безпосереднього спілкування. До самого навчального процесу, запевняє керівник закладу, готові, аби ж не складна безпекова ситуація. Вчителі готові, дидактичні матеріали є, навчально-матеріальна база сповна. У нас в кожному кабінеті, якщо ви звернете увагу, є мультимедійні дошки. Тобто в цьому плані ми на такому коні, що можуть позаздрити інші. Матеріально ми забезпечені. Скажіть, будь ласка, декілька слів, чи готові ви працювати в таких надзвичайних умовах? Ми дуже чекаємо 1 вересня, що прийшли дітки. Чекаємо на перемогу, віримо, що будемо працювати з 1 вересня. Що ви працювати в умовах таких повітряних тривог, надзвичайних ситуацій? Ми до цього готові. Як готувалися? Можливо, якісь курси проходили? Я курси пройшла там, мінування різні, розрізняти ці сигнали, все. Ми готуємося до цього. Як будете діток підтримувати? Емоційно розповідати це все, як воно є насправді, щоб нічого не приховувати від них. Ми готові до роботи.
Обов'язкова вимога до роботи закладу в умовах воєнного стану – це наявність укриття. Тож тут процес роботи над облаштуванням цих приміщень ще в розпалі. Запевняють, працюють швидкими темпами. Про психологічний комфорт дітей теж дбають. До 1 вересня є в нас вентиляція і всі запахи фарби вивітряться, і тут буде свіже повітря, і все буде зроблено для того, щоб дітки знаходились тут і почували себе комфортно. Картини, багато які картини, ось плакати – це роботи наших дітей, вони презентували кожен свій клас, 7-й клас, 5-й, кожен клас робив презентацію, і ми вивісили, я думаю, що це буде їх радувати, це їхні роботи. Також в іншій кімнаті сховища так само висвітлені дитячі роботи, все, що їм нагадує про творчість, про мистецтво. У нас мистецька школа, тому укриття в нас творче, художнє, і все до цього зводиться. Напередодні 1 вересня в закладах, де буде дозволена очна форма навчання, обов'язково мають відбутися тренування самого процесу евакуації та перебування в укритті. Скільки закладів освіти запрацює в новому навчальному році, ми дізналися у міського голови Сміли. Дітям потрібна якісна освіта, але безпека повинна бути насамперед. У нас 12 навчальних закладів на території міста. Це, зокрема, заклади загальноосвітньої середньої освіти. Із них 5 мають найпростіше укриття, 7 взагалі не мають укриттів. Тому 7 шкіл взагалі в нас не буде розпочати навчання офлайн, тільки онлайн буде навчання. А в 5 школах ми зараз проводимо необхідні заходи. Сьогодні ми перевірили разом з головою обласної військової адміністрації Ігорем Таборцем одну із шкіл. Хочу подякувати керівнику даної установи, що там найпростіше укриття перебуває в задовільному стані. Всі необхідні ремонти зроблені. Також у нас ще в одному закладі, у нас районна комісія прийняла один із закладів загально-середньої освіти. В інших 3 закладах ми плануємо провести роботи по ремонту укриттів. Я думаю, якщо батьки будуть готові, тому що ми перед навчальним роком, знову ж таки, в тих закладах, де в нас є найпростіші укриття, ми проведемо опитування серед батьків, чи батьки готові віддати своїх дітей і буде навчатися за змішаною формою навчання. Це офлайн і онлайн. Садочки у нас працюють сьогодні, 9 садочків працює на території міста, також за змішаною формою, сьогодні до обіду, але є потреба в тому, батьки просять нас перевести садочки у 2 зміни, і до обіду, і після обіду. Ми також з відділом освіти працюємо над цим питанням. Я думаю, що до початку навчального року ми пропрацюємо це питання і по змішаній формі навчання, і в садочках.